Засідання 6-ї позачергової сесії міської ради 7-го скликання прибуло 20 депутатів з 26 обраних. Троє з поважних причин відсутні. Вони наперед заявляли, що не будуть відрядження. 21 депутат присутній. Значить, двоє з невідомих причин. У кого які пропозиції щодо розпочаття сесії? Розпочати. На розгляд засідання 6-ї позачергової сесії пропонується порядок денний, який є у вас на руках і який, питання якого розглянуті постійними депутатськими комісіями. У кого які зміни немає? Хто за те, щоб даний порядок денний затвердити і винести на сьогоднішнє засідання? Прошу голосувати. Бочкай – за. Барець – за. Вільня – за. Вебер Наталія – за. Гал Віталій – за. Гал Святослава – за. Декан Тарас – за. Зеленяк – за. Зінченко Марина – за. Киричанин Ярослав – за. Так, порядок денний, значить, затверджений. Перше питання – це про внесення змін до рішення міської ради від 21.01.2016 року за номером 50 про бюджет міської ради на 2016 рік. Чим він викликаний? Восьмий місяць дав нам перевиконання міського бюджету в сумі 1 495 000, і ці гроші спрямовані на цілі, які пророблені з вами і є у другому додатку. Хто за те, щоб відповідне рішення про внесення змін до рішення міської ради від 21.01.2016 року за номером 50 про бюджет прийняти у сумі вказаній 1 495 000, як в дохідній, так і в видатковій частині. Ставлю на голосування. Бочкай – за. Баник Йосипович. За. Більда Олег Сергійович. За. Вебер Наталія Васильівна. Гал Віталій Іванович. За. Гал Святослав Михайлович. За. Декет Тарас Васильович. За. Зеленяк Катерина Петрівна. Зінченко Марина Миколаївна. За. Киричанин Ярослава Йосипівна. За. Кудров Золота Немилович. За. Кус Сергій Федорович. За. Левчак Віталій Степанович. Да. Петрович Іван Іванович. Да. Мелеганич Василь Васильович. Да. Місар Василь Михайлович. Да. Роман Михайло Михайлович. Да. Сідея Ліса Миколаївна. Да. Стець Леся Володимирівна. Да. Сугай Тетяна Григорівна. Теняк Михайло Михайлович. Да. Щейпиш Марія Іванівна. Да. Так, рішення прийнято одноголосно. Про доповнення пункту 1 рішення за номером 52 третьої сесії міської ради 7-го скликання від 21.01.2016 року про надання пільг в 2016 році за перебування дітей в дошкільних закладах міста. Повторюю, іде мова про те, щоб включити у пільгову категорію на безоплатне перебування в дитячому садику дітей з тимчасово окупованої території та районів проведення операції АТО. Тобто дітей переселенців. Їх небагато в нас садику, але є, люди звертаються. Я думаю, що як на комісіях ви з цим погодились, таке рішення приймаємо. Є в когось по цьому інші думки? Немає? Значить, ставлю на голосування, хто за те, щоб дітей з тимчасово окупованої території та районів проведення антитерористичної операції включити у пільгову категорію на цей рік у перебуванні в дитсадиках. Кудров Золота Немирович. За. Отрунич Іван Іванович. За. Мерганич Василь Васильович. За. Стець Леся Володимирович. За. Рішення прийнято, одноголосно проголосували. Дякую за роботу.